В 11-й школі виконували завдання 219 абітурієнтів у 15 аудиторіях. Під час технологічної перерви в одного з учасників виявили мобільний телефон, розповідає директор цієї школи Олег Літинський. Мав телефон мобільний і його не здав. То згідно положення ми його відправили і припинили здачу. Оглядали в нас представник служби поліції із детектором, і якраз при мені ми були, ми його знайшли. До того ми не шукаємо, не обшукували. Але попередили і всі діти в цій аудиторії, і всі здали телефони, мобільні, ці засоби на спеціальне місце для особистих речей. Він відмовився здавати, він не здав. Огляд проводив працівник поліції в Тернопільській області Юрій Процик. Людина була старша, не було видно, що людина там після 11 класу старша така. Трохи там підвищував голос і до уповноваженої особи, і так само до мене, до директора. Також не здав мобільний телефон абітурієнт, який писав тести у 15-й школі. Відповідно, оскільки українська мова, в нього результат буде анульований, він зможе вступати тільки на наступний рік. Той учасник є другий, якщо в нього українська мова мала би рахуватися державна підсумкова атестація, то саме державна підсумкова атестація тоді буде обрахована в один бал. Результати із української мови будуть відомі до середини червня. Їх перевірити можна буде на інформаційних сторінках учасників ЗНО. Сьогодні іспити відбулись в 41 пункті області. У Тернопільській області на ЗНО з української мови та літератури зареєструвалося 10 221 особа. З них 210 сьогодні не прийшли. Одного школяра через відсутність необхідних документів не допустили до здачі, розповів Юрій Шайнюк. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини.